В обласному державному архіві репрезентували виставку ікон заслуженого майстра народної творчості Володимира Шерстія. Автор представив 10 нових робіт, виконаних на дереві у візантійському стилі. Серед них є мандрівна ікона, яку освятили в зоні АТО. За 12 років, що минули після відкриття першої іконописної виставки, твори Володимира Шерстія бачила Аргентина, Італія, Польща та Бразилія. Осіли вони у приватних колекціях. Іконописець розповідає, що обрав свій, наближений до візантійського, стиль написання ікон на дерев'яних дошках. Чому на дереві? Це було ісконно перше, на чому писалася ікона, це писалося на дереві. І на превеликий жаль, чому мало так і збереглося ікон, бо то, що все-таки скульптура, вона більше зберігається, ніж дерево, і скільки війн, і далі війна продовжується, і далі гине наша культура, і багато ікон пропало. Ну, і я традиційно, я на полотні майже не пишу, я стараюся тільки отак, традиційно тільки на дошці. Найвизначніша робота у доробку майстра – мандрівна ікона Матері Божої Неустанної Помочі. Цей святий образ разом з іконописцем подолав уже не одну тисячу кілометрів. Минулого року разом з волонтерами пан Володимир повіз написану ікону на передову до наших бійців на Сході. Її освятив військовий капелан 128-го гірсько-піхотного батальйону біля селища Троїцьке Луганської області. Відтоді мандрівну ікону називають оберегом наших бійців. Вона освячена в зоні АТО, звідти забрана, і вона мандрує по наших церквах. І вона була вже тут, почала у нас зарваниці з нашої, ну знаєте, такої духовної криниці, скажімо. І вона вже була, ну, за кордоном вона була в Польщі минулого року, був велопробіг, то вона з велопробігом їздила до Чинстохова на Ясногору, і звідти знов повернулися сюди. І тут вона мандрує по церквах. В доробку майстра понад сотня робіт. На рідну Тернопільщину автор привіз лише нові, які виконав нещодавно. Таку передвеликодню виставку Володимир Шерстій організовує щороку. І щоразу його роботи неповторні. Виставка з року в рік, у нас вона є оригінальна, і ікони не бувають представлені двічі. Тобто, якщо говорити про цю виставку, вона є оригінальна і зовсім відрізняється від тої виставки, яка була минулого року. Виставка ікон Володимира Шерстія триватиме до Великодніх свят в обласному державному архіві.